підозрюваний у вбивствах біля МАФ у Національної лотереї затриманий. Про це повідомили у столичній поліції. Перестрілка сталася серед білого дня біля метро Берестейська. У Києві одна людина загинула одразу, двоє поранених. З'явилися повідомлення про те, що дорогою до лікарні помер іще один учасник стрілянини. Проте поліція цю інформацію поки не підтверджує. Всі потерпілі нібито працівники приватного охоронного підприємства. З місця події лише щойно повернулася Валерія Ковалінська. Метро Берестейська. Вулиця біля підземки щільно заставлена мафами. В одному з них – національна лотерея. Сюди опівдні навідалися семеро молодиків у чорному. Всередині між ними та співробітниками приватної охорони виник конфлікт, що переріс у бійку та стрілянину. Коли услышала вистріли, звісно, я в шокі була. Молодці люди, мимо йшли молодий парень з дівчиною, побіжали за лікарством, за яким-то, давай відкачувати його. А що його відкачувати, якщо пряме попадання? Потерпівших це було троє. Точно бачу, один, який пряме в серце, другого була розірвана рука, і в третього був розбитий ніс, який записав номер машини, на якому вони скрились, котрі стріляли. Двох чоловіків шпиталізували. Про їхній стан лікарі не кажуть. Працівники лотереї від коментарів відмовляються. В поліції розповіли, конфлікт виник через розподіл приміщення. Вже через 3 години керівник столичної поліції заявив, нападника затримано. В неї вилучена вогнепальна зброя, це співробітник однієї з охоронних фірм. Він 89-го року народження, сам з Вінниці, працює в місті Києві. Чоловікові загрожує до 15 років за ґратами. Валерія Ковалінська, Валерій Сетюк, Спецкор, 2+2.